В Українській православній церкві сьогодні святкують. Від самого ранку до Києво-Печерської лаври з'їжджаються віряни з усіх куточків країни. Що їх сюди привело, знає Юлія Жешко. Вже о 8 ранку на печерських пагорбах почали збиратись люди. Усе заради того, аби привітати із річницею предстоятеля Української православної церкви. Мова йде про 5-річчя із дня інтронізації митрополита Київського та всієї України Онуфрія. Інакше кажучи, обрання його на посаду. Час його предстоятельства припав на один із найважчих періодів в історії незалежної України, хоча сам предстоятель жодного разу не скаржився. Особливості священнослужителя – це те, що треба мати терпіння, треба працювати над собою, себе не любити, а ближніх любити. Я це намагався робити, не хочу сказати, що в мене все вийшло, але це моя мета, щоб навчитися до себе бути строгим, а до інших з любов'ю відноситися. Саме завдяки своїм людським якостям митрополитові вдалося зберегти єдність церкви. На цьому наполягають священнослужителі. Деякі з них знають предстоятеля більше, ніж 30 років. Це людина поміркована, людина, яка не робить швидких виводів в своєму житті, людина, яка стоїть на засаді святого Вселенського православ'я. І цим самим він об'єднав сьогодні народ України. Багато, як ви знаєте, людей ходить до церкви, всі спішать почути його проповідь, тому що вона доступна, вона людину наставляє на шлях життя. І коли ми бачимо особисто в дні Великого посту, коли він людей просить молитися. Намісник лаври митрополит Павло запевняє, любов і довіра вірян – це основне підтвердження порядності митрополита Онуфрія. Схожу думку висловили іноземні гості. Сьогодні їх було декілька, і не лише із сусідніх країн. Сьогодні також привітав до нас архієрей з Американської православної церкви, який буде також молитися. І цьому вже ніхто не дивується. Приймати іноземні делегації – звична справа, зазначають священнослужителі. Владика Онуфрій пользується таким височайшим авторитетом, що приїзд іноземних гостей, мабуть, це, скоріше, не якесь видаючеся событие, це звичайно, це норма. А що стосується Америки, то владика Онуфрій, будучи ще митрополитом Черновицьким, займався переговорним процесом, займався переговорами. До слова, серед гостей були не лише священники, а й віряни. Їм теж було за що подякувати предстоятелю. Він, як настоящий отець народу, православних людей України, служив ці всі 5 років. Це, звісно, невероятної висоти подвиг. Терпіння, якась глибока духовна мудрість. От порой буває на нього просто посмотриш, вже становиться як-то легко і спокійно. Святкова служба на честь річниці була сьогодні особливою. Посеред урочистостей предстоятель надав священнослужителям нові звання. Зокрема, 5 людей отримали сан митрополита. Священнослужителі сьогодні рукоположені його молитвами і служить у всьому світі. Мене Господь сподобав знати блаженнішого митрополита нинішнього Онуфрія ще в 1984 році. Ми просимо, щоб Господь його зберіг і надалі в доброму здоров'ї для нас, тому що він нам потрібен, тому що це для нас є батько, молитовник і покровитель ходати перед Богом. Тож свято завершилось так само урочисто, як і почалося. Предстоятеля Української православної церкви вітали аж до самого вечора. Юлія Жешко та Василь Міновщиков. Подробиці. Телеканал Інтер.